Масік наблюдає з самого ранку, контролює, хто куди ходить, хто чим займається. Можна прийти? Які красиві кущі. Якісь зацвіли. Зараз сфоткаю. Як тунель тут такий прикольний. Це біля технікума. Красиво, так? Да? Як в тунелі йдеш. Красиво все цвіте. Якісь кущі. Невеста, каже Віка. Тут в тіні дуже вже не цвіте, а там на сонечку. Йдемо в АТБ. Всіх трьох. Сімейно. На дворі хорошо, тепленько так, нарешті. Тепло стало, да. Іду по Віку, тут так красиво. Проход такий. Прямо в цих невеста чи якось називається. Красиво. Красиво так, цілий проход.